Доброго ранку, 7.15. Факти продовжують інформувати про головне на цю мить у студії Юлія Сенек. До понеділка, 30 серпня, по усіх Сполучених Штатах приспустять прапори у пам'ять про американців, які загинули напередодні в Афганістані під час терактів. Після денних вибухів пізно увечері у Кабулі пролунали ще кілька. Кількість загиблих суттєво зросла. Американських вояків – 12, цивільних – понад 100. Серед них – жінки та діти. Таліби засудили напад, відповідальність взяло на себе місцеве угрупування, пов'язане з ІДІЛ. Данія та Бельгія з міркувань безпеки припинили польоти до Кабула. Німеччина заявила, що завершила місію евакуації, як і планувала раніше. Британський прем'єр повідомив, що його країна продовжить вивозити людей з афганської столиці. Американський президент Джо Байден виступив із зверненням до нації, запевнив, що Штати доведуть процес евакуації до завершення. Він не бачить доказів, що таліби змовилися з ісламською державою, а отже навряд чи причетні до нападів. Байден наказав своєму командуванню розробити оперативні плани і завдання ударів по об'єктах керівництва ІДІЛ. Запевнив, винні не уникнуть покарання. Тим, хто скоїв цей напад, а також тим, хто бажає зла Америці, знайте, ми не пробачимо, ми не забудемо. Ми вас вистежимо і примусимо заплатити. Я буду захищати наші інтереси та наших людей усіма доступними мені способами. І до новин з передової. Там російські найманці дещо вгамувалися. Напередодні у штабі ООС не зафіксували жодного порушення режиму припинення вогню. І це вперше за довгий час. Днем раніше окупаційні війська атакували 5 разів. З гранатометів та кулеметів били по околицях Новолуганського, Травневого та Катеринівки. Над позиціями українських військових на Луганщині працювала ворожа аеророзвідка. Напередодні піротехніки ДСНС розмінували понад 6 гектарів території. Вогонь лісових пожеж в американському штаті Каліфорнія дедалі ближче підступає до Лос-Анджелеса. Спека, тривала посуха та вітер перешкоджають роботі пожежників. Нині у штаті 14 великих осередків і багато менших. Один з них усього за 72 кілометри від міста Ангелів уже накрив 283 гектари. Полум'я знищило там 18 житлових будинків, комерційних та інших будівель. Людей вдалося вчасно евакуювати, але вогонь продовжує наступ, тож жителі ще кількох містечок отримали попередження про можливий виїзд. Науковці кажуть, за останні 30 років каліфорнійські пожежі стали масштабнішими та небезпечнішими через зміни клімату. І цей процес, на жаль, триватиме й надалі. Надзвичайний стан запровадили в Венесуелі через потужну повінь. Її жертвами стали понад 20 людей. Є також поранені, 17 зникли безвісти. Загалом через стихію постраждали 55 тисяч осіб. Найбільше шкоди вона завдала західній частині країни. Потоки води та суви ґрунту зруйнували 1200 житлових будинків. Деякі населені пункти знеструмлені та позбавлені телефонного зв'язку. Вулиці засипані уламками, сміттям та брудом, які принесла із собою вода. Зараз вода відступила, люди взялися до ліквідації наслідків лиха. Ходити на лижах по воді пропонує вінницький винахідник Микола Бевс. Чоловік власноруч змайстрував для прогулянок по південному бузі водоходи. Експериментальна модель з'явилася з речей, які були під рукою. Це пластикові труби, берестові палиці та пара черевиків. Усе це добре тримає людину на воді. Ці лижі також є прекрасним тренажером, адже під час водних розваг тіло активно працює, руки, ноги та спина зазнають чималого навантаження. Свій винахід майстер хоче запатентувати. Вже подав документи. Замість палок для снігу я поставив оці штанги для вертикального фіксування самих лиж. Без них ходити неможливо. Вони тримаються нормально, але треба привикати. На ковзанах теж треба вчитися. Так само і на снігових лижах теж треба вчитися ходити.